Близько 500 примірників книжок, що героїзують військових та силовиків країни-агресорки, а також книжок, написаних відвертими ворогами України, вилучили з полиць у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Про цей процес кореспондентам Суспільного розповіла директорка закладу Інга Хоржевська. Сьогодні чистка фондів здійснюється на підставі рекомендацій Міністерства культури та інформаційної політики України. Є висловлені ці рекомендації, вони є на сайті Міністерства культури, є посилання, де ми можемо подивитися на списки тих авторів, які сьогодні не можуть бути присутні в українських бібліотеках. І це зрозуміло, з яких причин, тому що є глорифікація образу російського солдата або військового будь-якої людини в формі. Є список літератури, яка, в принципі, за своєю суттю є українофоби автори. А почала бібліотека цю роботу ще до отримання рекомендацій від міністерства, бо колектив вважає неприпустимим під час російської агресії пропонувати читачам літературу, що пропагандує тамтешні цінності. У нас немає планів боротися з авторами. Якщо ми говоримо, наприклад, про літературу, скажімо, це може бути Сергій Довлатов, або, наприклад, Юз Олешковський, то чому ми маємо боротися з цими авторами? Або Людмила Улицька. Книжок, що прибрали з полиць, поки ніхто з читачів і не запитував, говорить бібліотекарка Валентина Фляк. Якщо в нас Діну Рубіну читають, і це пристойна, хороша література, яку можна читати і англійською, і французькою, і суахілі, то хай вона собі стоїть і читається. То, що не користується читацьким попитом і якби просто займає місце на полиці, або це література пропагандистського характеру, яка трошки так, як у нас, є таке, а особливо в детективах, там всілякі руські проекти, руські оружія саме хороше, Чечня, Афган, то все ми прибрали. Я думаю, що це процентів так, в основному це детективи. Все таке, стрілялки всілякі. Я думаю, що так десь із детективів процентів 30-40 ми його обрали. 29 липня до 14-ї години до бібліотеки завітали 22 читача. Це у прифронтовому Миколаєві, який щодня і безладно обстрілюють російські військові. Федір Бондар, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.